Перш за все, хотів спитати, хто з вас взагалі чув про ClickHouse, в принципі, до... А використовували? О, навіть багато, навіть троє людей використовували. Прекрасно. Трошки про себе. Я JavaScript-розробник, більше бекендер, хоч і працював із React, із React Native, працював з різними базами даних, займаюся трошки конференціями, FDays, Odessa.js, був на цьому Node Challenge, люблю ганяти на байку і написав ігрушку, яка називається Tankly. Ну, перш за все, що таке ClickHouse? ClickHouse – це колонко-орієнтована база даних, створена Яндексом. От, у них є класний домен свій власний, першого рівня .yandex. От, і, в принципі, це приклад, стандартний приклад даних, який зберігається в будь-які дані, це івенти, стандартна SQL-табличка. Чим ж вони відрізняються, ці дані, від колонко-орієнтованої, від рядково-орієнтованої? Тим, як зберігаються, власне, дані. В Postgre, як ми бачимо, дані всі зберігаються, в принципі, по рядкам, тобто вони розбиваються по кускам. В ClickHouse всі дані розбиваються по колонкам. Тобто дані однієї колонки лежать біля, один біля одної. В них є якийсь ще спільний метафайл, там чексуми, колонки, які дозволяють, власне, даним між колонками бути об'єднаними в якийсь один рядок, але по факту в файловій системі вони всі лежать один біля одної. Тобто одна колонка відповідає, лежить в одному файлі. Для чого це зроблено? Для того, щоб робити швидку аналітику даних по цій колонці. Тобто замість того, щоб перечитувати всі рядки і вибрати з них дані, якщо у нас є якісь агрегації по колонкам, то файли, дані в цих файлах лежать один біля одного, що дозволяє дуже швидко отримати з якихось даних на всякі аналітики, графіки і все цьому подібне. Перед тим, як я вам почав напарювати ClickHouse далі, давайте ми ж задумаємося, якщо у нас, в принципі, є цілий клас, який називається колонко-орієнтовані бази даних, а я почну розказувати про ClickHouse, то, можливо, існують якісь ще інші колонко-орієнтовані бази даних, які існували до цього. От, власне, чому ClickHouse появився? Насправді, так, да, існують багато баз даних, колонко-орієнтованих, які вже існують на цей час. Багато хто пробує їх порівнювати з рядковими баз даних, такі як Postgres, Cassandra, але ну, вони в рамках аналітики вони будуть сильно програвати. Ну, більш строго колонко-орієнтовані це в нас будуть все-таки Druid, BigQuery і Athena, і MonadDB. Ну, з цього всього от, в зоопарку найбільш популярними будуть ClickHouse, Vertica і Amazon Redshift. Надіюсь, що про Vertica і Amazon Redshift все ж таки ви мали чути. Географічно ClickHouse більш популярний в СНГ країнах, Amazon Redshift популярний в основному в Америці, більшій частині Європи і Австралії, ну і Vertica десь в районі Центральної Америки. Ну, якщо подивитися, погуглити все-таки тренди популярності тих технологій, то ми бачимо, що Amazon Redshift набагато популярніший, ніж Vertica, і тим більше ClickHouse, про який взагалі мало хто чув. Ну, звідси постає питання, так може мені тему треба було називати Redshift? Давайте все-таки взяти Redshift? Ну, ні, логічно, що ні. Інакше я б розказував про Redshift. От, давайте спробуємо подивитися якісь бенчмарки цих баз даних на прикладі 10 простеньких SQL-запитів. Як ви бачите, в основному для аналітики використовуються агрегаційні функції, типу average, max, десь ще, можливо, тут групи валяються з фільтрами якимись, з іншими. І в порівнянні з Redshift ClickHouse явно-явно виграє. Тобто, що тут порівнюється на цьому графіку? На цьому графіку порівнюється результат виконання всіх 10 SQL-запитів на схожому залізі. Тобто, ClickHouse можна поставити на будь-яке залізо, на Ubuntu, в них є Docker Image, є, можна Source поставити, є офіційний деп-пакет під Ubuntu. От. Тобто, якщо порівняти ClickHouse на Амазоні на інстанці D2 XLarge і Redshift на DS2 XLarge, то ClickHouse все одно буде вигравати. Причому, що DS2 Storage, він набагато дорожчий, ніж звичайний D2 Storage. Ну, і щоб якось зрівняти результати, спробували ще Redshift на DC1 8 XLarge. І тоді він тільки наближається приблизно по швидкодії до ClickHouse.
І ну, як ми бачимо, що ClickHouse виходить в приблизно в, не знаю, в 20 разів дешевше, ніж аналогічний інстанс на Redshift. Тому я надіюсь, питання з цінами на сервіси, ми закрили це питання. Далі ClickHouse ще порівнює з Vertico, теж колонкоорієнтованої бази даних, яка теж призначена для аналітики, для різних агрегацій. Тут ви, звісно, нічого не бачите, я вам зачитаю приблизно тоді з екрану свого. От. Тобто зелене, що означає зелена колонка? Це означає, що вона виграє, от, червоне, що програє. І в середньому то цифри показують, що програють в 4, 5, 8 раз в порівнянні з ClickHouse. Тільки в декількох випадках на холодний. Перша колонка – це холодний запуск, друга – це гарячий. От, тільки от на декількох холодних запусках ClickHouse чуть-чуть програє в вертиці. Ну і в нас є переможець, є ClickHouse. Давайте все-таки про нього поговоримо. Він у нас переможець в цінах і по швидкості. Чим він взагалі цікавий? Ну, по-перше, особливості, почну з особливості роботи. Там, наприклад, при створенні таблиці у нас є декілька не зовсім звичних якби опцій. Partition by, order by більш-менш знайома, там primary key більш-менш знайома і sample by. Partition by означає то, як ми будемо розбивати наші дані з часом. Тобто, якщо ми хочемо, щоб з часом наша база даних не втрачала свою перформанс, ми можемо розбивати на партішени, наприклад, там по місяцях. І відповідно, відповідно, перформанс не буде втрачатися через те, що в нас використовуються однакові куски файлів протягом всього часу. От, тобто, якщо ми пам'ятаємо нашу цю структуру, от, файлова структура, то зазвичай достатньо використовувати розбиття по місяцям. От, і враховуючи те, що з часом дані ми додаємо, вони будуть записуватися в нові папки, і відповідно з ростом розміру бази даних у нас не буде втрачатися перформанс. Що важливо ще знати при виборі такого важливого параметра, як partition by, то що їх не можна робити занадто дрібними і занадто великими. Якщо буде занадто багато партицій, тоді при записі одночасно велику кількість партицій у нас буде система просідати. От, а якщо ми не будемо взагалі робити партиції, то тоді з часом у нас ці файли будуть ставати більшими і більшими, і нас почне просідати перформанс з часом. От, ще одна цікава особливість – це запис даних в цю базу. От на першому прикладі я тут JavaScript-ом вставляю два значення – insert into test events, timestamp, event name, values now і просто event стрінгою. Роблю 10 тисяч запитів. От, це спочатку, як я починав працювати в своїй базі даних, мені приходили якісь івенти в реал-таймі, я як думаю, блін, зразу почну їх записувати в базу даних. Ну, логічно, очевидне рішення. От, і тут мене просто, я почав заміряти, наскільки це швидко працює, і побачив, що 10 тисяч запитів вставляється 33 секунди. Ну, не дуже класний результат, як для супершвидкої бази даних, правильно? От, і тут мене почалася закладати думка, що, можливо, я неправильно її використовую. І дійсно, почитавши, я знайшов інший спосіб, що краще все-таки зберігати дані батчами. Тобто тут, в цьому тестовому прикладі, я роблю масив з 10 тисяч елементів, заповнюю його зразу значеннями в одну стрінгу, і одною стрінгою я виконую запит query і вивожу дані. Тобто я замість того, щоб робити 10 тисяч запитів, зробив один інзерт з 10 тисячами записами просто в одному рядку. Ну, мені благо, я поки що вліз в пам'ять, яку нам дає Node.js використовувати, того ми можемо собі таке це дозволити в рамках тесту. От, і результат вийшов 1 секунда. 1 секунда проти 33. Чому це так відбувається? Тому що, ну да, у нас є переможець. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що ClickHouse легше вставляти ці от куски уже відсортованими. Тобто йому легше зробити в рамках одного бача зробити сортування і записати в файлову систему. От, причому вони записуються зразу, моментально, тобто буквально виконується тільки сортування і зразу записуються. Потім, після цього,
вже в фоновому режимі ClickHouse робить оптимізацію даних і вже от мережі ці поля, щоб до них був чуть швидший доступ. Того там в перші секунди після запису дані будуть чуть довше оброблятися, ніж там через деякий короткий час. От. Ну, тому, власне, краще записувати по 1000 рядків одночасно, ніж 1000 по одному разу. Тому вам обов'язково треба використовувати бачі, створювати бачі даних перед тим, як ви записуєте в ClickHouse. Або з допомогою Kafka, або вручну. Чому з допомогою Kafka? Тому що Kafka підтримує щитування даних бачами по 1000, там, по скільки задасте. І, в принципі, це класно лягає на те, як працює ClickHouse. Тобто ClickHouse любить приймати дані бачами, Kafka вміє віддавати дані бачами з черги. Ну, або вручну. І, тобто, як я це робив я в своєму прикладі, да, я просто назбирав велику кількість даних і тоді там раз в секунду надіслав всі зібрані дані на ClickHouse. І воно таким чином працює дуже-дуже швидко. От. Ну, і, власне, раз ми вже заговорили за Kafka, поговоримо трошки про інтеграції. Тобто Kafka досить легко інтегрувати прямо на рівні бази даних. Ми тут можемо просто в engine при створенні таблиці ми можемо просто вказати engine Kafka, задати параметри коннекту до Kafka і все. І просто ClickHouse сам під'єднається до Kafka і буде витягувати дані. І далі ви можете зразу робити аналітику над цими даними. Ну і так само є інтеграція з MySQL, теж з коробки підтримується. От. Особливості по зміні структури бази даних, оскільки в нас це база даних колонкових, тобто додати нову колонку нам нічого не буде коштувати, база не буде заблокована. Тобто це створюється просто новий пустий файл, і інші колонки, інші дані це просто не зачіпає. Вони будуть по дефолту діставатися з дефолтними їх значеннями. От. Зміна primary key неможлива в ClickHouse, тому якщо вам треба поміняти кардинальну структуру даних, вашій таблиці, тому простіше буде створити нову таблицю, зробити вставку в базу даних, даних через insert from select можна б зробити. Тобто ми кажемо, що ми в нову базу переносимо дані з передньої через select. Тобто одним запитом вибираємо select, він у нас загружається в пам'ять ClickHouse, і зразу ж insert може його використати, щоб бачимо засунути в нову таблицю. А ми знаємо, що ClickHouse любить дані у вигляді бачу. От. Функції, які є в ClickHouse, є дуже багато аналітичних функцій, є багато стандартних. Тобто, в принципі, тут треба дивитися під то, які у вас, власне, є потреби. Всього функцій я знайшов 602 в ClickHouse, їх дуже багато. Всі, про всі розказати не зможу. Ну, про основні, про самі цікаві зараз трошки розкажу. Є Group Array, в багатьох, в принципі, інших SQL-них базах даних. Тобто ви получаєте результат групування в один рядок, в масив, і далі можна цим масивом чеклувати, робити різні маніпуляції з масивами, фільтри, діференси, все, що завгодно. Робота з часом є, можна, є стандартний тип даних DateTime в ClickHouse, і там зручно якраз і дуже багато функцій, які дозволяють зробити які завгодно маніпуляції з базами даних по переводу в різні часові зони, робити всякі інтервали, початок дня, початок місяця, початок секунди, початок 10 хвилин. Тобто, якщо вам треба зробити якийсь вибірку, там, показати результат за кожні 10 хвилин, то, в принципі, вам не треба руками писати ці інтервали. Куча аналітичних функцій є в ClickHouse. От, звісно, є агрегейшн, типу, коли ви групуєте масиви, коли ви робите звичайні, ну, звичні агрегаційні функції над цими даними, і також куча даних по роботі з власне, цими масивами і з усіма привичними типами даних, які ви були. От. Один з цікавих кейсів по використанню ClickHouse, з таких нестандартних, це створення маркетингових воронок, так називаємих. От. Що таке воронка конверсії? Допустимо, у нас є 1000 відвідувачів на сайті, це 100%, потім там з них заходять в одну зону, потім ще 35 з них додають товар якийсь в корзину, і тільки там 5% роблять конверсію. Тобто, як ми бачимо,
в нас є якась послідовність подій, над якою нам треба зробити аналітики. Тобто у нас юзери постійно ходять по сайту, клацають, створюють події, а нам треба от вичислити цю воронку, тобто який процент людей нас там з лендінга, з основної сторінки попав на наступний етап. От, і в ClickHouse є досить цікаві інструменти, як це порахувати. Почнемо з того, що ми вибираємо всі наші події з нашої таблиці і обов'язково сортуємо по часу, коли була створена подія. Тобто по дефолту дані всі з ClickHouse дістаються там з різних шардів, з різних колонок, з різних партицій. І тому, якщо ми не вкажемо сортування, він дійсно верне типу, всі дані в довільному порядку. От, якщо нам треба робити аналітику, там, що за чим відбувалося, робити якісь скользящі вікна, по яких ми будемо ці фільтри робити, нам їх треба обов'язково відсортувати. От, групуємо по device ID, да, по юзеру якомусь, ідентифікатору користувача. І далі починається магія з масивами. Спочатку ми всі масиви можемо записати в всі події в групі можемо записати в масив. Власне, у нас буде два масиви – подій і час, коли ця подія сталася. І тоді ми будуємо різні вибірки вже далі над цим масивом. От, то один, якщо один користувач зробив там 10 подій, то у нас, відповідно, ми тут зараз отримуємо два масиви. В першому будуть назва події, а в другому будуть часи цієї події. От. І починаємо далі нашу магію з масивами. Спочатку ми робимо array-фільтр над цими двома колонками і записуємо час, коли вони там зробили якусь подію з якимось ідентифікатором product, і записуємо це як подію 1. Час першої події. На другому етапі нам треба відфільтрувати всі події, в яких була назва cart, да, кошик, і відфільтрувати по параметру, що вони відбулися після події 1, і, в принципі, що перша подія теж відбулася. Ну, аналогічно для третьої події. Ми дивимося, що подія 3 відбулася після події 2, от, що в нас подія 2 відбулася, ну і, власне, вводимо це як час третьої події. От, потім ми ці всі кроки можемо просумувати і, власне, отримати ці цифри, які ми можемо вже дати маркетологам нашим і сказати, що от нас от при такій-то події відбувалися в таких-то кількостях одна за одним. І тоді там можна робити різні оптимізації. Допустимо, по конверсіям можна робити різні A/B-тести вже на основі цих даних. Ну, допустимо, ви там міняєте вигляд сторінки і проводите знову аналітику, наскільки там помінялась конверсія, не помінялась. І, в принципі, так можете збільшувати ваш бізнес. Менш хороші речі в ClickHouse, як вони самі люблять називати це, особливості ClickHouse, які можна вважати недостатками. Тобто вони наперед при проєктуванні сказали, що ми в чомусь сильні, ми в чомусь не сильні. От. Ну, от, власне, такі от речі є. Перша річ для українців – це те, що є проблеми з доступом до ClickHouse. Якщо ви з мережі зайдете на ClickHouse Яндекс, то вам, в принципі, покажеться цей дракончик, який запропонує використовувати VPN або змінити вашу країну. От, це насправді сумно, через те, що ClickHouse технологія класна, вона швидка, вона конкурентоздатна, production ready, але девелоперам приходиться, обходити ці от обмеження, щоб, власне, зайти на основний сайт і почитати документацію. Ну, благо є дзеркала документації, до яких можна попасти без VPN. Ну і, власне, я думаю, вам, як девелоперам, поставити VPN – це не проблема. Або використовувати опору, наприклад, в якої є вбудований VPN. В цій базі даних немає апдейтів, делітів і транзакцій. Тільки truncate і drop. Цього функціоналу просто немає. Якщо вам треба видалити якусь частину даних, то, можливо, простіше десь зробити, створити нову таблицю і вставити дані з попередньої по якомусь фільтру. От, або виконувати якісь інші маніпуляції. Але, в принципі, якщо у вас якийсь CRUD application, де ви дані заносите, зберігаєте, видаляєте, то ClickHouse вам точно не підійде. І краще використовувати PostgreSQL.
От, а ClickHouse лишить на ті речі, які от, власне, гарно лягають на парадигму подій. Коли у вас події просто приходять, і події не можуть відмінитися. Подія або сталася, або не сталася. А потім якийсь результат операції або state вашого application вже можна порахувати, власне, по цим івентам. Того при правильному проєктуванні вам насправді ці штуки не треба. От, ну, якщо вам таке треба транзакції, деліти, апдейти, тоді просто ClickHouse не для вашого кейса. Лишіть ClickHouse для аналітики. Давайте поговоримо трошки про Big Data. Кожна сучасна база даних має підтримувати Big Data. Власне, розширення ClickHouse підтримує через ZooKeeper. Його можна настроїти там, шарди і репліки. От, сам я це ніколи не робив. Мені поки що вистачає одного сервера, який живе і обробляє дуже багато даних і справляється. Ще трошки про Big Data. Дуже Big Data. От, є кейс Яндекса цікавий. В них розказали, який в них хтось ClickHouse писався все-таки для потреб Яндекса, власне, для Яндекс-метрики. І вони розказують, що у них зараз йде обробка даних на рівні 25 трильйонів рядків на 500 серверах, і їхні запити можуть дійсно обробляти по 2 терабайти в секунду на один запит. Тобто всі запити по цих неймовірних об'ємах даних робляться просто космічно швидко. Ну, в моєму випадку, конкретно на моєму проєкті, в мене зараз всього-навсього 14 мільйонів даних, 14 мільйонів подій, які я там можу каунт отримати за 300 мілісекунд, можу робити якусь агрегації теж за тих самих 300 мілісекунд, і, в принципі, якщо ми отримаємо якесь там групування з агрегаціями, то час все одно не росте в 400, ну, там, в мене доростає до 400 мілісекунд. Ну, так більш-менш виглядає реальний приклад з мого проєкту, власне, ну, як отримати якісь корисні дані з цієї великої кількості подій, просто щоб мало уявлення, там, скільки там запитів це може там зайняти. Тобто починається все з запиту, де ми отримуємо посортовані дані по якомусь конкретному там користувачу, наприклад, сфільтруємо по часу. Потім ми робимо якусь одну агрегацію по колонкам цієї таблиці. Да, цікава, до речі, функція сам із overflow, чи вона відрізняється від звичайної суми. Звичайна сума в ClickHouse повертає рядок стрінгу на всяк випадок. А на всяк випадок, щоб на випадок, якщо результат агрегаційної операції перейде за межі типу даних, які були в початкових колонках. Якщо ви вважаєте, що, да ні, типу, що ви влізете в якийсь тип змінних, то ви можете сказати сам with overflow, і тоді ClickHouse, якщо перевищить ліміт цього типу даних, він просто впаде з помилкою, от, і тоді вже далі вам придеться ну, переписувати SQL запит, міняти типи даних, так решта. Тому простіше, тому варто ну, такі дрібниці знати. От. І там виводиться це другий рівень, коли робляться власне агрегації, сумуються ці дані. І є ще третій рівень, якому вже ці дані форматуються, в залежності від того, який у нас споживач даних. Тобто, якщо це API, віддаємо дані по API, то видаємо якісь значення по ну, статистику по цьому користувачу в інтеджері, да, в цілих, там, в кількості секунд. Якщо ми там генеруємо там, XML-ку, не XML-ку, XLS, Excel-ку, то тоді ми так само ж ClickHouse можемо відформатувати ці дані там, в якийсь ну, в human readable формат, от, щоб нам вже на нашому клієнті не треба було їх обробляти, і ми зразу могли ці дані там, записати в Excel і віддати користувачу. Коли, власне, ClickHouse можна використовувати? В яких випадках? В тих випадках, коли у вас більше агрегаційних запитів, ніж селектів. Тобто, якщо у вас, знову ж таки, якийсь crude application, запис-читання, все ж таки, знову, використовуйте краще PostgreSQL. Якщо у вас є аналітика, багато даних, ClickHouse – те, що вам треба. От. І, відповідно, є куча різних сфер застосування, да, які можна побудувати на подіях, і ClickHouse буде класно працювати. Ну і, власне, не можна працювати на транзакціях, де вам потрібний частий доступ по ключу, ключ значення, для цього інші бази даних, ти не знаю, Redis, Postgre і так далі. І якщо ви хочете зберігати якісь великі об'єми даних, сирі там блоби або документи.
Ну, якщо у вас over, якщо у вас занадто денормалізовані дані. От, то есть джойнів в ClickHouse є. Вони працюють, але вони добре працюють, якщо там відносно невеликі кількість цих словників, які є в цій базі. Вони, до речі, ClickHouse, да, підтримує багато зовнішніх словників, там із Postgres, по-моєму, із MySQL. От, їх можна, в принципі, підключати через join і ними користуватися в селектах. Ну і все, що можна далі. Якщо вас зацікавила ця тема, є офіційний сайт, на який так просто не попадеш. Є телеграм-канал, де завжди можна задати якесь питання. Тобто там досить активне ком'юніті, там є люди, які відповідають на питання. От, відео з Hiload.ru про те, що вам потрібно знати по ClickHouse. Досить корисно знати всякі ці внутрішності, як він працює, щоб не впасти в якусь неочікувану проблему, або щоб знати, в яку сторону рити. От, далі дзеркало документації, яка працює, яка не на Яндексі знаходиться, яку можна дістати. От, є різні бенчмарки, які я використовував в своїх слайдах. Власне, теж більш детально про ці marketing funnels, які будуються з допомогою ClickHouse. Ну і, власне, ці слайди, там, я думаю, сьогодні-завтра можете знайти на сайті eagle-eye.github.io, якщо вам захочеться їх почитати. У мене все, я готовий відповісти на ваші питання.